Вітаємо на першому міському. Свято наближається. Це два редактори, і зважаючи на це, ми сьогодні будемо обговорювати те, що ми обговорювали напередодні минулого Нового року. Будемо говорити про рік у пошуку, те, що шукали українці у найпопулярнішому пошуковому сервісі в Україні та загалом. Мене звати Вадим Шпаченко. Я Віталій Мілевич, приєднуюсь до привітань. І дійсно сьогодні будемо говорити насамперед про Google тренди. Те, яким запам'ятався цей рік за результатами того, що ми з вами, а в цілому всі українці, шукали в інтернеті цього року. На нашу з Вадимом думку, це найкраще відображає те, як проходив рік і чим дійсно цікавились люди. Угу. Ну і якщо ви більш-менш регулярно слухаєте нашу програму, то, мабуть, ви цікавитесь приблизно і тими самими речами, що і ми. Це якісь важливі новини там, зі світу політики, зі світу соціального життя, зі світу економіки, зі світу там, законодавства, урбаністики. І про це ми зазвичай в нашій програмі говоримо. Коли ми розглядаємо Google тренди, то ми розуміємо, що не всі так само дивляться на цей світ, як ми. Тож сьогодні, можливо, трохи хтось і здивується, тому що українці шукали у інтернеті, але це все ж таки найбільш об'єктивна інформація про пошук за рік. Чесно скажу, серед тут є у Google по 10 найпопулярніших запитів у кожному з підрозділів, там взагалі найпопулярніші запити, персона року, втрата року, ну і так далі. І в кожному є топ-10. І, чесно кажучи, коли ми готувалися до програми, коли я дивився ці всі позиції, деякі зі слів, з варіантів пошуку, я вперше взагалі побачив. Тобто я навіть не знав, що таке буває. А ви вперше почуєте і пропоную розпочинати. Або ні. Ну, хтось щось вперше точно почує. Отже, десятка... Давай розпочинати з найцікавішого, але із кінця, із 10-го місця. Як тобі? Ну давай, найпопулярніші запити спочатку йдуть. Так. Тобто, взагалі, найпопулярніші, те, що шукали українці в інтернеті, топ-10 поїхали, 10-те місце. І от на 10-му місці вступ 2021. Ну тут усе зрозуміло і нічого дивного. Щороку в Україні дуже багато абітурієнтів, там близько мільйона. Угу. Тому нічого дивного, що цей запит потрапив до Google трендів на 10-те місце серед усіх найпопулярніших запитів. І зважаючи на те, що правила щороку змінюються, і особливо вони потрібно дуже уважно за ними стежити у роки пандемії, то зрозуміло, чому цей запит так високо опинився. І цей запит, він один з небагатьох запитів із... який не пов'язаний зі спортом, з телебаченням у цьому топі. 9-те місце – Олімпіада 2021. Дійсно, цього року Україна брала участь в Олімпіаді. Ну, такий собі виступ був. Україна, дуже багато хто вважає, що Україна провалила виступ на цій Олімпіаді за правилами, неофіційно прийнятими правилами. Є неофіційний командний залік. І на цьому, у цьому командному заліку... Україна посіла, яке там, 44-те місце. Але там враховуються лише золоті медалі. Тобто вишиковують команди залежно від кількості золотих медалей. І от за золотими медалями Україна опинилася на 44-му місці, тому що у нас одна золота медаль. Але багато інших. Але багато інших, так. Шість срібних і 12 бронзових, всього 19 медалей, що в принципі не так, то й мало. 19 медалей немало. І якщо підрахувати от за кількістю медалей, то там Україна опинилася, здається, у 20-ці, а може навіть вище, вже точно не пам'ятаю, не встиг перевірити. Але чому називають цю Олімпіаду розчаруванням? Тому що було дуже багато спортсменів в українській збірні, які їхали за золотом, і конкретно от ці персоналі невдало виступили. А їхав і за золотом, і єдиний золотий медаліст збірної України Жан Беленюк, і він золото здобув. Ще
приблизно 5-6 спортсменів розраховували на золото, але щось склалося не так. Хтось навіть не потрапив у призи загалом. Пам'ятаєш, колись я не знаю, там в дитинстві нашому була комп'ютерна гра, де один з персонажів казав: «Треба більше золота, мілорд!» Це яка гра? Я не пам'ятаю, як вона називалася, але от я запам'ятав таку фразу. І її точно можна до виступу української збірної на Олімпіаді застосовувати. Але ж ти знаєш, пам'ятаєш, що за виступ олімпійської збірної реабілітувала весь український спорт паралімпійська збірна, яка здобула, як завжди, традиційно вже велику кількість медалей, потрапила до низки взагалі найкращих команд. Але у топ не потрапила. Але у топ пошуку не потрапила. Йдемо далі. Восьме місце у пошуку Гугла трендів цього року – Україна-Швеція. Україна-Швеція. Ти пам'ятаєш дивився цей матч? Я, чесно кажучи, я сидів, коли дивився на ці тренди і згадував взагалі, що там у тому матчі було, при тому, що ну, я футбольний фанат. Але зрештою згадав, Україна пройшла Швецію, хоча на Україну не ставили в 1/8 чемпіонат Євро. Європи. Так, на додатковому вже часі, там на останній хвилині матчу, Артем Довбик забив другий м'яч, збірна України виграла 2-1 і вийшла у чвертьфінал, де зустрілася із збірною Англії. І як би там не було, цей матч, в принципі, став одним з таких найлегендарніших за всю історію збірних. Один з найбільш з тих, що найбільше запам'ятовується. Ну так, тепер ми згадуємо, що там 3-0 від Італії на чемпіонаті світу. Згадуємо гол панянкою Артема Мілевського, який цього року завершив пенальті зі Швейцарією. Так. І Україна-Швеція. І Україна-Швеція. Сьоме місце. Євробачення. Слухай, хто його виграв? Я його не дивився, я навіть не згадаю, хто зараз не згадаю, хто його виграв. Але воно стабільно кожного року потрапляє у топ-пошуку. У топ-пошуку і виграла цього року Італія, але я теж не дивився. Інколи дивлюся, але от цього року стільки було всіляких важливих подій, новин, за якими потрібно було слідкувати, що залишився я без Євробачення. Шосте місце. Усик Джошуа. Усик Джошуа. Супербій. Ти не дивився? Я не люблю бокс. Я пам'ятаю, що тоді про цей бій говорила вся країна. Угу. І дійсно було про що говорити. Ну, Усика не ставили. Але Усик вийшов і побив одного з, як на той момент вважалося, двох найсильніших боксерів у світі загалом. Ентоні Джошуа – це британський боксер, який, власне, до цього відібрав, не відібрав, а заволодів поясами, якими володів Володимир Кличко багато років. Угу. І, власне, сам Володимир Кличко його вважав своїм наступником. У них після того, як Володимир Кличко програв Джошуа, склалися дружні стосунки. І всі вважали, що Джошуа – це така нова реінкарнація українського чемпіона. І ніхто, ну, більшість спеціалістів не ставили на Усика. Усик вийшов. Нагадую, що Усик був у важкій вазі, перейшов у суперважку вагу. Він менший за габаритами, легший. Але він прекрасно провів цей бій. І після бою одразу всі аналітики, всі там боксери колишні, які висловлюються зазвичай у засобах масової інформації, повністю змінили свої показання і почали говорити: ну, я не сумнівався, що Усик виграє, неймовірний боксер, він новий король суперважкої ваги. Ну, і тепер головне питання, хто сильніший, Тайсон Ф'юрі чи Усик? І подивимося, чи зустрінуться вони на ринзі у 2022 році. І чи увійде це у топ пошукових запитів? Якщо вони будуть зустрічатися, то мені здається, це буде на першому місці. П'яте місце. Україна-Англія. Той матч, який був після Україна-Швеція. Угу. І Україні тут вже не вдалося створити сенсацію. Не пощастило, так. На жаль, так. Ну, ми програли, і ми вибули з Євро після цього. Тому не будемо про сумне. Але насправді збірна України на цьому Євро і так стрибнула вище голови. Так, хоча грала спочатку дуже погано. Неоднозначний виступ, так.
Але тим не менш у до вісімки найсильніших європейських збірних ми за фактом потрапили. Угу. Ми молодці. Четверте місце – Classroom. Я, чесно кажучи, коли побачив це, спочатку не зрозумів, про що йдеться мова, а потім згадав, що ну, це через карантин, через те, що багато дітей перебували на дистанційному навчанні, до школ не ходили, і Classroom – це... Що це програма Гугла, так? Це інструмент Гугла, ну так, можна це сказати. Це як Zoom, але для школярів. Це сервіс, це не зовсім Zoom, це сервіс, за допомогою якого викладачі можуть швидко створювати і упорядковувати завдання, надавати результати там всіляких перевірок, легко спілкуватися із студентами. Ну, тобто воно об'єднує усе. Zoom, Google Keep і щось ще. Можна так приблизно сказати, але я сам ним ніколи не користувався, тому експертом у цій галузі також не можу бути. А третє місце, мені подобається, це просто неймовірно, цей варіант «Холостяк 2021». Угу. А це, знаєш що? Ну, це реаліті-шоу. Це реаліті-шоу. І ми про нього ще сьогодні будемо говорити неодноразово у інших... рубриках пошукових. А там є ще «Холостячка», це ж інше, так? Так, так, там є ще «Холостячка», і про це ми теж будемо говорити. Але це реаліті-шоу, яке, судячи з усього, дивиться добра половина країни, але не ми із Віталієм. Так, але ми дивилися те, що на другому місці. На другому місці у нас «Гра в кальмара», суперпопулярний корейський серіал, який просто підкорив весь світ цього року. І він на другому місці серед всіх запитів в українському гуглі протягом цього року. При тому, що він навіть не на початку року з'явився, так? Десь там всередині. Так, так. І, ну, чесно кажучи, хто не дивився, подивіться. Але от мене не залишала думка, от коли я його дивився, що він класний, але він абсолютно передбачуваний. Там немає якихось таких... сюжетних поворотів, піруетів, які б дивували. Він абсолютно прогнозований, абсолютно передбачуваний. І тим не менш, там є якась магія, його хочеться дивитися далі. Є якась магія, але насправді не зрозуміло, чому саме він. Не чому зрозуміло. Саме він насправді, став настільки популярним. Так, так, насправді навіть поціновувачі корейського кіно, корейської культури, корейських серіалів кажуть, що навіть в Кореї є більш цікаві, більш захоплюючі, більш видовищні серіали, які також варті уваги. Угу. Але злетів саме цей. І вже заявили, що буде продовження. Так, що наступному році, я не знаю, якщо думаю, наступного року буде продовження, тож має шанси залетіти в топ українського гуглу і наступного року. Але про це поговоримо за рік. А тепер у нас... Я думаю, до речі, що як і на Хеллоуін, зараз на Новий рік також буде просто безліч людей по всьому світу одягатися в ці костюми з «Гри в кальмара». Слухай, так вже вони продаються, навіть на ринках їх продають вже одеських ці костюми. Там, знаєш, гречка, макарохи там якісь, туалетний папір контрабандний і ось ці маски та накидки. Серйозно, я регулярно. Я бачив, маски вже продають на цих ці люди, що продають там пропорції, якісь так, ще так, дрібнички так. На перехрестях, на світлофорах, а вони також продавали вже ці маски. Масками, так. Так, дійсно. Ну і перше місце – це Євро 2020. Ну, абсолютно хто б міг сумніватися, так. Що футбол займе тут перше місце, враховуючи ще й те, що цього року у нас було Євро, відкладене з минулого року. Виграла це Євро збірна Італії, обіграла у фіналі збірну Англії, яка у чвертьфіналі обіграла збірну України. Тому не соромно. Зовсім не соромно, хоча так. Залишилися питання до збірної. Отже, такими були найпопулярніші запити в українському гуглі у цьому році. Ну, а ми йдемо далі, будемо пришвидшуватись. Угу. Персона року, наступна рубрика. Також йдемо від 10-го місця до першого. 10-те місце, Андрій.
Ярмоленко. Ну, в принципі, логічно, що тут зараз серед персон року будуть ті, хто був причетний до тих подій, які увійшли до найпопулярніших запитів. Андрій Ярмоленко. Лідер збірної України. Лідер збірної України. Хоча хотів почати з того, що безпросвітний запасний гравець англійського Вестгему, який залишається лідером збірної України і просто демонструє неймовірний футбол саме у футболці збірної. Так, у збірній досить непогано грає. На своєму рівні, насправді. Але у клубі не дають йому шансів. Клуб пора йому змінювати. Дев'яте місце. Давай. Злата Огневич. Знаєш, чому Злата Огневич опинилася на дев'ятому місці? Я знаю, що вона Злата Огневич. Огневич, ну... Хоча мені здається, що раніше її називали Огневич, так? Ну, я просто про неї нічого не чув останній рік, на відміну від більшості українців, які її гуглили. Я знаю, що це співачка. Так. О, вона ж в цьому реаліті-шоу «Холостячка», так? Так. Я не знаю, звідки я це знаю. Саме тому її гуглили цього року, саме тому Злата Огневич, чи Огневич, потрапила на дев'яте місце у рейтингу персон року Google Trends Україна. Далі. Восьме місце. Джо Байден, президент Америки, новий, долею і якого, і новинами про якого в Україні дуже жваво цікавились. І тут зауважимо, що більше немає ніяких президентів, ні сусідніх держав, ні нашої держави у цьому рейтингу, а саме Джо Байден. І, в принципі, тут можна багато всіляких теорій вибудовувати і теорій змови, зокрема, чому українці гуглять Джо Байдена, тому що Америка все вирішує. Так, але політики в цьому списку є, наприклад, тут на сьомому місці Жан Беленюк. Хоча, звісно, він потрапив у топ не через політичну діяльність, а через золоту медаль на Олімпіаді. Єдине золото українське на цій Олімпіаді. Мені здається, що все ж таки, зважаючи на це золото, Жана Беленюка потрібно називати спортсменом передусім. Тому що якби він був просто народним депутатом, а він народний депутат, то, мабуть, про нього ніхто б особливо і не говорив, нічого не знав. Так. Шосте місце – Алек Болдуін. Така трохи сумна позиція, враховуючи контекст, за яким Алек Болдуін потрапив. Але якби не цей контекст, про нього б ніхто в Україні не згадав. Угу. На знімальному майданчику у Сполучених Штатах Алек Болдуін... Там навіть не так вже потрібно говорити. Зараз тривають суди, і Алек Болдуін каже про те, що він не стріляв, він не натискав на гачок. Але першочергово була інформація, що саме він нажав на гачок пістолета на знімальному майданчику, у пістолеті виявився бойовий набій, і він застрелив українську операторку, яка працювала на знімальному майданчику, Галину Гатчинс. І вона, власне, померла. Суди зараз тривають, не зрозуміло, чим все там це змінюються закінчиться. Всі свідчення, і взагалі так, не зрозуміло, чим. Тому що хтось має за це відповідати, і хтось буде за це відповідати. І всі, мабуть, це починають розуміти. Ну, факт залишається фактом. Одна з кращих операторок, кінооператорок України, не тільки України, її справді цінували у Голлівуді, навіть вона там отримувала всілякі нагороди як одна з найперспективніших операторок. Вона померла, загинула, на жаль, на знімальному майданчику цього року у Сполучених Штатах. Йдемо далі. На п'ятому місці серед персон року в українському гуглі у нас Адель Асанті. Я чесно скажу, що я не знаю, хто це, але якщо от просто зараз загуглити, то ти краще не гугли це. Не гугли. Тому що там можна, знаєш, там, якщо твій телефон зараз в нашій телеверсії потрапить у кадр, то там можуть бути картинки, які не можна. Я картинки не буду показувати. Відкривати, але перше посилання, яке відкривається, про те, що Адель Асанті із «Холостяк 11» розказала об абортах, бивша порноактриса, настояще ім'я которої Анастасія Распутіна. Ну і так далі. Ну, ти, власне, вже все розповів, що я хотів розказати. Тому, власне, не варто її гуглити у ефірі. Тому що, враховуючи те, що вона порноакторка, там всілякі картинки можуть вилізти. Знаєш, мені от цікаво, чому вона потрапила у тренди. Тому що шукали холостяка чи щось інше?
Я не знаю, не готовий відповідати. Я от щойно дізнався про її існування. Я теж. Я коли готувався до програми і дивився ці тренди, дізнався, що є така особа. Іншу особу ми дуже добре знаємо. Четверте місце – це Сергій Стерненко. Це колишній одеський активіст. Колишній одеський, тому що наразі він вже не такий одеський. І вже більш київський. Так, вже більш київський. Це, як це, ютуб-блогер, тепер його, мабуть, потрібно називати. А колишній очільник правого сектору, одеського. який зараз регулярно ходить по судах, тому що одразу у декількох справах фігурує. І регулярно знімає ютуб-блоги, які набирають просто безумну кількість переглядів. Так. І чималі, варто сказати, мітинги на підтримку регулярно збираються під час того, як тривають суди, у яких він бере участь. І навіть деякий час новини про суди, пов'язані з Сергієм, про новини про те, що його відправили у СІЗО, новини про те, що його випустили, вони посідали найвищі місця навіть впродовж тих тижнів, коли з'являлися у всіх новинних, на всіх новинних сайтах основних, тому не дивно, власне, що Сергій на четвертому місці тут. Так. Третє місце – Максим. Максим. Хто це? Не знаєш, хто це? Абсолютно не знаю. Це співак? Співачка? Співачка. Співачка, вона була популярна, ну, вона, можливо, і зараз у Росії популярна, в Україні її теж слухали. Вона цього року дуже тяжко перехворіла на коронавірус. І взагалі-то там дуже тяжка ситуація була. Вона нібито вилікували її. Але вона там, ну, у жахливому стані. Це та, що ще там в 90-х, 2000-х, коли вона там була. Там щось у неї, ти знаєш, вдоль нічних дорог вона співала. Ось це вона. Ну, перехворіла на коронавірус, підтримала анексію Криму, все, що про неї потрібно знати. Друге місце – Олексій Навальний. Отакої. Найпопулярніший політик серед тих, кого гуглили українці. Так, так, так. У нас, бачиш, перша трійка, вже два з трьох – це росіяни. Але так, на першому місці у нас все ж таки не росіянин. Олександр Усик, про якого ми вже говорили. Так, Олександр Персона Усик. Персона року за версією Google в Україні. З чим його і вітаємо. А ми йдемо далі, і далі у нас рубрика про втрати. Ті, кого ми втратили. І, чесно кажучи, коли дивишся цей список, мимоволі якось замислюєшся, що він теж вже помер, бо якось, ну, пройшло це повз ці новини. Валерій Гаркалін, радянський російський актор театру та кіно, помер цього року 20 листопада. І це 10-те місце. Насправді, от я ще хочу сказати, що майже всі ці люди, про яких зараз буде йтись. Це представники шоу-бізнесу, це і, зокрема, російського, радянського. Дев'яте місце – Петро Мамонов, легендарний російський музикант. Теж помер цього року. Теж помер. Ну, всі, про кого ми зараз будемо говорити, всі померли цього року. Восьме місце – Саїд Губденський. І це той, що щойно загинув, так? Це автоблогер російський, так, популярний, так, який автоблогер, який розбився в автокатастрофі. От щойно. Слухай, я точно не пам'ятаю. Так, це нещодавно було, здається. Але, власне, через це він потрапив у цей топ. Ну, насправді я про його існування, так, я про його існування дізнався, коли він загинув. Далі. Сьоме місце – Андрій Мягков. Думаю, ну, Андрія Мягкова, всі знають. Всі знають, так. Шосте місце – Олександр Шаляпін. Так само. Так само. П'яте місце – Антон Поляков. Тут мені потрібно гуглити. Антон Поляков – це народний депутат. Це народний депутат, так, я згадав. Були також нещодавно він, ну, може, місяць. Нещодавно, так? Нещодавно помер за загадкових обставин. У жовтні, 8 жовтня. Розслідування триває щодо обставин його смерті. І там дуже багато запитань, тому що молода людина. І
несподіванкою була його смерть. Тому я думаю, що зупинимося тільки на тому, що він теж помер цього року, і йдемо далі. Далі у нас Григорій Чапкіс. Це український видатний танцор, хореограф, танцюрист, хореограф. А йому було більш 90 років. Йому був чи то 91-й, чи то 92-й рік, але він, в принципі, до останнього, ну, в останні роки навіть був активним. Він приймав участь у всіляких там телешоу на кшталт «Танці з зірками». Ну, як приймав? У якості члена журі. Це зважаючи на те, що він помер вже за 90 йому було. Легендарний український хореограф. Так, на третьому місці? Жан-Поль Бельмондо. Mm-hmm. Французький кіноактор, якому було під 90, трохи не дотягнув до 90, теж помер. Так, друге місце, ще один актор, цього разу вже радянський, російський, Володимир Меншов. Угу. Ну і на першому місці принц Філіп. Принц Філіп, окей, добре, зупинимося на цьому. Я хотів найпопулярніший щодо цього жарт розповісти, але не буду. Він помер, йому не трохи менше 100 років було. 99 років – це чоловік королеви Єлизавети II, королеви Великобританії. Дуже мало українців серед цих втрат, насправді. Так, дійсно. Так, йдемо далі до якихось більш оптимістичних та радісних трендів. Ну, трендів, так. І будемо говорити про фільми. Десяте місце – фільм «Душа». Дивився? Ні. Це мультик. Ні, не дивився. Ти дивився? Так, дуже класний мультик. Ну, взагалі, всім дуже рекомендую. Реально, він дуже незвичайний. Так. І дуже добрий. Я просто побачив назву восьмого місця. Смішно стало. Але поки дев'яте місце, на дев'ятому місці опинилася «Дюна», я здивований, що лише на дев'ятому місці. Тому що навіть якщо подивитися на рейтинг найпопулярнішого сайту про кіно у світі IMDb, то там він у топ-2. А тут аж на дев'ятому місці. Ну, до речі, «Дюна» це серед, принаймні, моїх знайомих, вона багато кого розчарувала. А багато хто залишився дуже задоволений цим кіно. Я серед задоволених, мені сподобалося. Я тут, розумієш, тут потрібно ще зважати на те, фанати цієї вселеної чи ні. Я трохи у 90-х, на початку 2000-х, там, мабуть, годин 10 присвятив грі, стратегії комп'ютерній «Дюна» і все. І мені фільм сподобався. Але вони, звичайно, не можна так робити. Не можна зупиняти фільм посередині історії. Мені здається, зараз всі фільми так зупиняють. Ну, там занадто. Бо там одразу так зупинили, ніби наступного дня вийде наступна серія. П'ять якихось частин, які там будуть виходити наступні 20 років, а потім ще приквели, сіквели і ще щось. Ну, зрештою, мені здається, якщо ви любите дивитися такі довгі кінострічки, тому що він там триває скільки? Більше 3 годин? Під 4. Там просто красива картинка, там дуже все якісно і зроблено. Якщо ви не... І не дуже багато змісту. І так, і якщо ви там не супер фанат цього всесвіту, то, скоріше за все, картина вам сподобається. Так. А можливо, якщо і фанат сподобається, ну це таке. Восьме місце. «Босс Молокосос 2». Я не знаю, що це. Я теж не знаю. Я не буду гуглити. Я теж не буду, йдемо далі. Сьоме місце. Далі не простіше. Я нагадую, що ми говоримо про фільми, які найбільше гуглить цього року. Це фільм «Після», третя частина. Я не дивився ні першу, ні другу, ні третю. Що я дивився, я думаю, і ти теж дивився цього року, це шосте місце – «Ліга справедливості» Зака Снайдера. Ти дивився? Не готовий відповісти. Я дивився, от нещодавно тільки передивився, і це, до речі, один із двох фільмів, який у рейтингах, там є кілька рейтингів на IMDb, але він, от вони розділяють із «Дюною» перше та друге місця. Ні, я погуглив, я не дивився.
Ну, це всесвіт супергероїв DC. І там це про супергеройське кіно. Страшне зізнання. Я не відрізняю DC та Marvel. Ну, не знаю. Я тебе засуджую. Ти тепер не знаєш, про що можна говорити, так? Я теж не фанат супергеройського кіно, але мені цей фільм сподобався. Ну, і «Ліга справедливості» Зака Снайдера, вона вийшла кілька років тому. Точніше, просто «Ліга справедливості». І була не дуже вдалою вона у прокаті, зібрала такі доволі критичні відгуки. А після цього Зак Снайдер, автор цієї стрічки, перемонтував її кардинально і знову випустив. І після цього вона стала суперпопулярною. От цього року дуже багато гарних відгуків отримала. П'яте місце. «Червоне повідомлення». Я не знаю, що це за фільм. Я навіть не чув про нього. Якщо про «Лігу справедливості» я чув, то про «Червоне повідомлення» я не знаю взагалі нічого. А про «Гнів людський» на четвертому місці? Знаєш? Про «Гнів людський» знаю, і мені досі перед самим собою соромно, що я його не подивився, бо Гай Річ – це мій улюблений режисер. І от, в принципі, я зараз побачив у топі цей фільм і зрозумів, що мені його потрібно таке, подивитися. Нагадування у п'ятницю ввечері, чим зайнятися сьогодні вдома, так? Так. Справді… А от трійку топ-3 фільмів за версією українського гуглу я подивився всі. І вони всі дуже дивні. Ну, тоді ти говори про них, тому що я дивився тільки один. Третє місце – «Круела». От ось це шедевральний фільм. Можливо, найкращий, що я дивився цього року. Всім раджу, хто ще не подивився. Він реально класний. Там класно все. І історія, і ефекти, і герої, і актори. Ну, просто все. Угу. Друге місце – «Загін самогубців 2». Дружина мені досі не може пробачити, що я потягнув, витратив на це гроші. Витратив на це гроші і час, і повів її у кіно. Слухай, дехто відгукувався непогано про це? Абсолютно всі. Чому ми пішли в кіно? Бо вся моя стрічка в Фейсбуку, всі радили піти на цей фільм. Бо, і причому казали так, що я не дивився першу частину «Загону самогубців». І всі казали, що ось, друга частина – це те, як цей фільм мав виглядати від самого початку. Тоді я вирішив його подивитися. Ну, а перше місце – «Веном 2». Я, до речі, також був на ньому у кіно. Він мені сподобався. Я не фанат таких фільмів, але він мені сподобався. І десь всередині фільму я зрозумів, що я дивився першу частину. Хоча я був абсолютно впевнений, що я не знаю, що це за фільм взагалі. Теж дивився «Веном 2», мені сподобався. Це кіно, супергеройське кіно, воно, ну, якщо ти не фанат коміксів супергеройських, не фанат цих всесвітів. То «Веном 2» все одно вам сподобається. Так, і воно тобі, це кіно просто може сподобатися, а може не сподобатися. Якщо ти не фанат цих всесвітів, то, скоріше за все, навіть якщо воно тобі сподобається, ти не будеш у там неймовірному захваті. Тобі просто сподобається це як спосіб провести кілька годин там одним вечором, і все. От саме таке це кіно, якщо отже, ви не фанат. Отже, з топ-10 фільмів за версією українського гугла я бачив 5. Так, стривай, я не рахував. Я бачив менше. Я бачив 3. Ну, тобі є ще скільки там? 3 тижні до Нового року, аби наздогнати все. Буду надолужувати. В понеділок на роботу не прийду. І на завершення ми швиденько пробіжимося ще по декількох рейтингах, але вже не так детально. Трохи про серіали потрібно поговорити. Серіали. Топ-10. З серіалами все важче, чесно, особисто для мене. Ну, бо, ти пам'ятаєш, і минулого року теж був дуже дивний список. Я, чесно кажучи, думав, що я в курсі популярних серіалів. А ти нічого не знаєш про них. А я нічого не знаю про популярні, насправді популярні серіали в Україні. Бо те, що мені рекомендує Netflix, це зовсім, здається, не те, що гуглять люди реальні в Україні. 10 місце. «Папік», 2-й сезон. Я боюсь гуглити. 9 місце. «Міліціонер з Рубльовки». 8 місце. Ну, це тобі, мабуть, радив Netflix. «Бріджертони». Так, радив. Дивився? Не дивився.
Слухай, я намагався. Їх всі дуже рекомендують, абсолютно. Моя стрічка у Фейсбуці, коли в Бріджертон лише тільки вийшли, абсолютно всі постали: о, подивіться, подивіться. У мене із ними, як у тебе, із Загоном самогубців. Дивне і далеко не для всіх специфічний серіал. Але красивий, в принципі. Угу. Сьоме місце – «Важкі підлітки», третій сезон. Не знаю, що це. Шосте місце – «Атака титанів». Це, мабуть, аніме? Я не знаю. Мені здається, аніме. Я взагалі нічого, як виявляється, не розуміюся на серіалах популярних в Україні. П'яте місце – «Відпустка». Четверте місце – «Постукай в мої двері». Третє місце – «Жуки», другий сезон. Слухай, а от минулого року були всі ці «Жуки», «Папіки», «Важкі підлітки», попередні чи сезони? Щось було, мені здається. Але це не точно. Друге місце – «Джинні і Джорджія». І на першому місці «Гра в кальмара». До речі, я тут дивлюся, що «Джинні і Джорджія» – це американський комедійний серіал на Нетфліксі, який виходив. І дивно, чому я про нього нічого не знаю, бо Netflix я час від часу дивлюся. Ну, а перше місце – «Гра в кальмара», так? «Гра в кальмара». Це абсолютно прогнозовано. Я думаю, що у трендах, якщо не всіх, то більшості країн, ну хіба що за винятком Північної Кореї, цей серіал буде цього року на першому місці. А Північної Кореї, тому що вони не долюблюють одне одного із Південної Кореї, чи тому що там телевізорів немає у людей? Тому що там влаштували «Гру в кальмара», якщо можна так сказати, в реальному житті. Так, і там же ж приговорили до смертної кари людину, яка везла чи скачала, не знаю, якось роздобула копію цього серіалу і продавала його кільком школярам. Школярів приговорили до чи то до вічного ув'язнення, чи якийсь там кошмарний термін дали, а цю людину, яка їм продала, стратили. Ну, принаймні, приговорили до страти, я не знаю, чи стратили. Новини з-за дзеркаля. Так, «Гра в кальмар» в реальному житті. Ну і на цьому будемо сьогодні завершувати? Будемо завершувати на цьому, але наостанок скажемо, що найпопулярнішим телешоу в Україні цього року за версією Гуглу був «Холостяк». Найпопулярнішим запитом щодо покупок були не ковід-сертифікати, хоча і про це теж питали. Ковід-сертифікати у нас опинилися на сьомому місці, а на першому місці «Попід». Угу. Що це? Це ця різнокольорова штука, де треба антистрес, так? Так, так. Гумовий, чи який він там, силіконовий? Силіконовий, гумовий, так, різнокольоровий. Що таке, запитували найчастіше цього року українці, що таке «Абоба» в Google запитували. Це популярний мем, який став популярним цього року. А найпопулярніше питання – як? Це просто хіт всього рейтингу Google цього року. Добре, давай перелічимо по черзі, просто все і будемо закінчувати. Бо як? Це, ну давай, 10-те місце. Як похудіть за неділю? 9-те місце. Як зареєструватися в Дії? 8-ме. Як оновити Дію? 7-ме. Як получить 1000 гривень за вакцинацію? 6-те місце. Як компактно собрати чемодан? 5-те. Як отримати сертифікат про вакцинацію? 4-те. Як зіграла Україна? Неважливо у що. Універсальний запит. 3-те місце. Як змінити постачальника газу? Моє улюблене. Як вийти заміж на другому місці? А на першому моє улюблене. Як умер Сквідвард? Піду погуглю, хто це. Навіть зараз наші звукорежисери засміялися за кадром, навіть у наушниках це чути, і на цьому будемо завершувати. О, цей чувак зі Спанч Боба. А що, він помер? Слухай, ну не можна так спойлерити в прямому ефірі. Так якщо гуглять, як він помер? Помер. На цьому будемо закінчувати, щоб не розказати ще щось, про що, можливо, хтось не хоче знати, а хоче дізнатися сам, подивившись серіал. Так, на цьому будемо завершувати.
гугліть щось цікавеньке, аби потім нам було про що поговорити в ефірі. Ну і Google тренди за рік. Наступні ми розповімо вам рівно за рік. А почуємося за тиждень у більш звичному форматі. Вадим Шпаченко та Віталій Мілевич. На все добре. Бувайте.